Так, доброго вечора всім. Всіх вітаю з Новим роком кролика. Рік, от якраз для любителів кролів, чудовий рік, кролики би мали вестись. А так просто хочу поздоровити, побажати всім добра, здоров'я, радості, миру, подякувати нашим воїнам, хлопцям ЗСУ, які охороняють наш спокій, які воюють, трощать ворога, б'ють москаля. Втрати є, звісно, у всіх. Ну, таке, надіємося, що скоро перемога, інакше нам ніяк, нам просто перемир'я не дуже і підходить. Тому всіх вітаю з Новим роком, роком кролика, і надіємося, що все в нас цього року буде добре. Познімаємо трошки наших кроликів. От вони, гарненькі, їдять своє любиме лакомство. Їдять сіно. Так, доброго вечора кролівникам, всім кролівникам і любителям кролів. Кролики наші сьогодні їдять сіно, улюблена вечеря кроликів, сіно. Кидав їм дозовано, сіно кинув, і всі вони щасливо його поїдають. Є отакі кролички, кому цікаво, це поміс Панона і Каліфорнії, от, 3 місяці їм. Є до них отакий самець. Так само 3 місяці йому, чистий панон. Зовсім різні лінії, зовсім різні крові, але кролики будуть чудові. Так само може бути цей, так само цей самець може бути з цією крилицею. Каліфорнійка теж мішана. Ну ця така більше по окрасу каліфорнійка. От. Ще в нас є молоденька криличка. Купили 2, але одна, на жаль, здохла. Тому от, одна молоденька криличка панон для наших кроликів. Для селекції. Гарна. От. Тут сидять наші кролики. Світло виробилось. От. Такі наші каліфорнійчики. Панончики. Всі молоді. Всім приблизно 3 місяці. Оцим. Ця малютка. Їй 1,5 місяця було 2. Я купив собі таких гарних 2 крилички, на жаль. Щеплені були все, і непонятно що, і одна здохла, одна є. Ну, слава Богу, що так. Будемо панончиків продовжувати розводити. Самці в нас є, самки в нас є. Гарні. Але молодих самок треба взяти, щоб кров помішати. Це, до речі, мішані самки панон з Каліфорнією. От. І це хлопець-каліфорнійчик. До них може бути чудовим кроликом, чудовим самцем для подовження потомства. Можна брати 2+1. Можна брати 1+1. От він який гарний самчик. Молоденький. То теж криличка, але ця більше в каліфорнійку вийшла. От. Цю ми спарували, сюди принесли. Народ, що я хотів вам показати? В новий рік, в рік кроля, наше потомство підростає. Подивіться, які гарні панончики. От такі гарні молоденькі панончики. Їх тут тфу-тфу-тфу 10 штук. Їдять, сплять. Вже вилазять на клітку. Казяться там своєю мамою. Ну, звісно. Хочуть все з'їсти, хочуть маму замучити, але вона не дається. Ну, їй теж не просто з 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 11 навіть. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, з поповненням у нас в новому році. В році кроля. Надіємося, що всі вони виживуть і всі будуть гарні. Наші кролики. От. Погнали. Доганяй маму. Так само тут наша молодьож. Каліфорнійки. Молоденькі тут. Тим кроликам десь так само по 1,5 місяця. От вони живуть. До речі, щеплені ГЕМ-2 гарною вакциною. Так само їх було тут. В общем, одне щеплене здохло чомусь від ГЕМ-ки. Так само, як і там то, що я показував, здохло чомусь не від ГЕМ-ки. З тих білих зараз. Ось цих. Було 2 гарних кролички, щеплених. Так само одна від гемки здохла. Ну, в общем, тут показую. Ці кролиці будуть супер м'ясні, супер класні. І їм 3 місяці, та що, їх на кінець лютого можна вже парувати навіть оцим кроликом. Я думав фактично, що він менший, але він такий же козак. Ну, підростає. Підростає, казиться, дуже буде гарний самець. Дорій, поселили би його між дівчатами, от. Ця, до речі, прохолустила один раз, ну нічого, зато відпочила.
Ферма її спарували, і вона знову буде гарно нам тут родити. Головне, що у нас тут в приміщенні тепло. От, і їдять. Вон по одному вилазить собі до мами своєї. Заглядають. Хто що хоче. Хто що хоче. Зараз буду їсти, може. Дивіться, яка гарна крилечка. Панон. Чудова. Молода. Перший раз, другий раз вона це родила. Перший раз мала шестеро. Це, до речі, перше її потомство. А це і друге потомство. Другий раз мала 10, 11, як бачимо. Ну, тфу-тфу-тфу, гарні. Щоб нам велися в новому році. І не тільки нам, і всім, хто любить кролі. До речі, наростую вакцинацію, зараз просто печалька. Читаю в інтернеті, в тих поздихали, ті гем-3 щеплять, поздихали. Ну, таке. Мене, я всіх щеплю гем-2 лапімун. А кролики оці привіз щеплені вони іншою вакциною. Угу, точно. І, ну, я кажу, нема, щоб 100% всі вижили. Але, слава Богу, більшість так. Ну, як більшість? Одне відійшло, чи два. От. Ну, щепив я цих в місяць. Я показую, як я щепив на них. Два відійшло, так. Було 8, стало 6. Показував на них, як я щепив. Легко сам щепив. І от. Ну, ті тут красавчики. 11 штук. Так що, надіємося, що всі гарні виростуть і хвороби не буде в них. Мамочка, не переживай. Ну, добре, друзі. Тоді всіх ще раз вітаю з Новим роком. В році кролика. Всім бажаю, щоб велись кролики. Отакі білі, гарні, пухнасті, великі виводки. Щоб здоров'я в нас було. Дай Боже нам здоров'я, миру, терпіння, спокою і перемоги. І тільки перемоги. На все, до зустрічі.